Уважаемые журналисты, зрители прямой трансляции, Одесский кризисный медиацентр начинает свою работу. В 11 часов брифинг Светланы Слесаренок, руководителя общественной организации «Мама 86 Одесса». Тема брифинга – опыт утепления многоэтажного дома в Одессе. Какая достигается экономия и как привлечь инвестиции. Добрий день, шановні колеги. Я перше хочу буквально дуже-дуже коротко представити нашу організацію. Наша організація була створена жінками-мешканками мікрорайону Лузанівка в той час, коли ми потерпали від екологічних різних викидів. І якщо хтось пам'ятає, до 2000 року в мікрорайоні Лузановка знаходилась станція по промивці цистерн від нафти, і ми перші відчували ті запахи, від яких зараз так Одеса все дискутує і каже про запахи. Це були запахи від промивки цистерн від нафти, які відбувались буквально в межах нашого мікрорайону, в 80 метрах від житлових будівель. В 96-му році, в березні, 6 людей в одну ніч навіть загинули, і тоді після цього відбувся такий соціальний потужний зрив. Люди боялися заходити до своїх домівок. Ми провели три сходи громадян, які виходили до 6 тисяч мешканців мікрорайону. Це при тому, що у нас мешкало 10 тисяч мешканців в мікрорайоні. Тобто наша організація виникла як протестна організація, яка шукала виходу для себе самих, як собі допомогти самим. Десь щось аналогічне тому, що відбувається зараз в нашій країні. Тоді була створена організація, і за 4 роки ми заставили потужне нафтове лобі, тобто фактично мафію, закрити цю станцію по промивці цистерн від нафти і пролобіювали в Кабінеті міністрів побудову каналізаційно-насосної станції, тому що був зведений посілок Котовського, майже більше як 200 тисяч мешканців, а каналізаційна станція по відводу вод каналізаційних не була збудована. І ми пролобіювали, і фактично за 23 роки це єдина каналізаційно-насосна станція, яка була побудована. І це фактично в нашому районі. Це просто яскравий приклад того, що можуть зробити жінки, якщо не можна, якщо всі кажуть, що це неможливо зробити, але ми зробили, тому що це треба було і тому що ми були дуже настирливі. Після того була створена наша організація, ми реалізували багато проєктів, серед них і будівельні проєкти. Ми в Одеській області збудували 5 шкільних теплих туалетів, які дуже цікаві, вони з розділенням людських відходів. Тобто фактично космічна техніка в наших селах. Тобто жінки вміють добиватись свого, і сьогодні усіх на устах енергозбереження, тобто сьогодні всі знають, відмикається світло, тому що не вистачає електроенергії, не вистачає енергії для нашої країни, для нашого міста. І в той же час ми викидаємо мільйони кіловат-годин просто на вітер, тому що ми живемо в неефективних будинках. Україна споживає на один квадратний метр, на одну одиницю виробленої продукції в 3-4 рази більше енергії, ніж люба країна світу. Тобто ми відносимося до самих енергонеефективних країн. 40% первинної енергії йде на наші житлові будинки. І в житлових будинках ми робимо теж. Якісь квартири перегріті, і люди відкривають свої форточки, тому що вони, у них жарко, і вони так провітрюють свої приміщення. Хтось десь, якісь квартири недогріті, комусь жарко, комусь холодно, але тим не менше на один квадратний метр житла ми теж підігрів одного квадратного метра житла ми теж споживаємо набагато більше. Якщо умовно поділити, існує якби, це складна комплексна система, але умовно можна сказати, що є три складові, як зробити наші будинки енергоефективними. Перше, це потрібна наявність спеціалістів, матеріалів тощо, компанії, які здатні це зробити. З цим у нас якби проблем немає. Друге,
потрібні фінансові ресурси, тому що я покажу потім вас вартість от, комплексної енергоефективної модернізації. Це дуже вартісний процес. В усьому світі Германія це робила, Латвія, Польща, тобто весь Євросоюз. Це найближче до нас, найближчі наші сусіди і приклади, які ми бачили. Вони теж проводили цю санацію і підвищували енергоефективність будівель, але в них для цього є джерела покриття ресурсів. Тобто у них є кредити під 1-2, максимум під 4% для таких робіт. І поки у нас не буде наявних таких ресурсів, ми не зрушимося з місця. І третя, з моєї точки зору, найбільш важлива складова – це інформаційна складова. Люди повинні знати, що робити, тому що вже на сьогоднішній день, і ви можете побачити з цих інформаційних матеріалів, які ми вам роздали, інфошитці, а для глядачів YouTube ми надамо посилання, за якими вони можуть піти і прочитати інформацію. Тобто існує дуже багато заходів, які конкретно кожна людина може зробити і покращити ситуацію в своїй квартирі, в своєму будинку із своїм гаманцем. Але існують також і інші заходи комплексні, які повинні застосовуватися для всього будинку. І для цього потрібні великі кошти. Але перш за все повинна бути інформація, люди повинні знати, що робити, як робити і як проконтролювати цей процес. І ось ця складова, вона залежить від нас всіх. І від вас, в першу чергу, журналістів, і від людей, які повинні ходити на сайти, шукати цю інформацію, вивчати її, і щоб вона була доступна. Я можу привести приклад ціни інформації. В Польщі, наприклад, вони вирішили, що перше, що треба зробити, це підвищити енергоефективність всіх їхніх джерел енергії, там різних ТЕЦ і так далі. І вони переклали всі ці магістралі основні, зробили енергоефективні котли, і тоді тільки почали вони займатися підвищенням енергоефективності в будинку. І виявилось, що третина тієї енергії, яку вони виробляють, виявилася непотрібною. Тобто колосальні мільярди доларів були випущені на вітер тільки тому, що люди інформаційно підійшли неправильно до процесу енергомодернізації будинків. Я прошу звернути увагу вашу на ось цей на екрані. Це будинок не наш, це будинок в Германії. Ми були з візитуром наших спеціалістів одеських зібрали, щоб показати, як відбувається енергоефективна модернізація в Берліні. І ми були всі шоковані, навіть спеціалісти дуже високого рангу, які в Одесі є флагманами енергоефективної, підвищення енергоефективності, не розуміли, навіщо зривають ось ці балкони з будинків. Тому що було пояснено, тому що так вони забирають містки холоду, тоді вони ізолюють, а тоді приставляють назад оці балкони, але вони вже без містків холоду. Вони роблять це правильно. Тобто сьогодні і Германія, і Польща, і Латвія, весь Європейський Союз іде тим шляхом, що вони роблять комплексну енергоефективну модернізацію будинків разом з капітальним ремонтом. Ви знаєте, в якому стані знаходяться всі наші будинки. Все одно потрібно проводити капітальний ремонт цим будинкам. І ось вони проводять капітальний ремонт разом з підвищенням енергоефективності цих будинків. Замість того, що, як у нас часто робляться, замість того, щоб запроваджувати якісь одинокі заходи, які менш затратні, менш... Будь ласка, поверніться там, де порівняння я хочу показати, от як ілюстрацію. Оце питоме споживання в будинках в Швеції на підігрів 1 квадратного метра житла в рік. В Швеції витрачається 30-60 кВт на 1 квадратний метр. В Германії 50-100 кВт-годин на 1 квадратний метр. Це в рік для підігріву 1 квадратного метра житла.
В Польщі 90-120, в Україні 210-300. От для порівняння, що які ми, при тому, що у нас проблеми з енергетикою, ми вимикаємо світло, і в той же час, дивіться, які ми марнотратні. Наступний слайд, будь ласка. І ось це наш пілотний будинок, ми його вибирали не просто. У нас партнери, Одеський житловий союз, він об'єднує більше як 420 будинків в Одесі. Вони, у них є свій бюлетень, який вони розсилають в кожний будинок. І тоді було запропоновано всім цим 420 будинкам прийняти участь в проєкті. І ми повинні констатувати, що тільки із 420, тільки 15 будинків захотіло прийняти участь в проєкті. Вони принесли протоколи засідань своїх правлінців цих будинків. Потім ми всі зібрались разом і вирішили, що нам треба вибрати найбільш типові для Одеси будинки, які це? Ну, це 9-поверхівка, 5-поверхівка і 12-поверховий будинок. І ось один із цих будинків, 12-поверховий будинок по вулиці Сахарова, 42. Перший ми ще до початку, до того, як приступили до роботи з експертами з Германії і українськими експертами, ми покликали людей на вулицю, на вуличні дебати, це було 2 роки тому, і розповіли їм, роздали інформацію, розповіли, вони кажуть, да, давайте будемо починати цей шлях, побачимо, що коли у вас вже появляться якісь результати, побачимо, що у нас буде получатися, і таким чином мешканці погодились на цю. Після цього було, приїхали німецькі спеціалісти наші, було проведено обстеження енергетичне в цьому будинку, було розроблено 5 варіантів енергоефективної санації, і разом з правлінням дому ми прийшли до висновку, що проєкт потрібно розробляти на комплексну санацію. Тобто, що таке, можна було, ну там якісь одиничні заходи, ну типу, або поміняти вікон. І ми побачили, що це нам прибавить 20% економії. Можна було просто оболонку там поміняти, це нам дасть там 30% економії. Там розглядали то, теж також окремі варіанти, якщо тільки ми утеплимо підлогу або тільки технічний поверх, тобто були виведені, але сучасні вимоги, які відповідають сучасним вимогам України, ДБНам, відповідає тільки от комплексна. Коли ізолюється повністю вся оболонка шаром не менше 15 сантиметрів, всі ми дуже часто спостерігаємо, як у нас латками, отак от окремі квартири, 5 сантиметрів пінопласту клеють і вважають, що вони там щось зробили, якесь покращення. Є, так. Да. Також і у 5 сантиметрів є ефект, але він незначний. Це навіть не відповідає сучасним українським стандартам і вимогам до опору тепловтратам із житла. І ось цей комплексний варіант, він передбачає шаром 15 сантиметрів утеплення всієї оболонки цієї будівлі, повну заміну систем теплопостачання, тому що можна було робити частково, але ми розрізали труби, подивилися, що вони всі зарощі, що вони не буде ефекту, тобто там повністю треба в цьому будинку повністю міняти всі труби, встановлювати балансирувальні клапани. Також було наступний, будь ласка, слайд. Так, ну це ми порахували в нашому будинку. Наш будинок вже є не таким марнотратним. У них для підігріву цього будинку потребує 174 кВт-години на 1 метр квадратний для того, в рік, для того, щоб підігріти цей будинок. Наступний слайд. Ну тут ці 5 варіантів, про які я розповіла. І наступний, будь ласка. Ось, ну ми, звичайно, що коли ми працюємо з таким серйозним проєктом, звичайно, що ми зайшли в кожну квартиру і провели соціологічне
опитування, мешканці розмовляли з людьми, і люди всі є як в теплій квартирі, так і в цьому будинку, він нерівномірно підігрівається, так і холодні, і в разі в процесі реконструкції цей недолік буде подолано. І всі люди сказали, що абсолютно всі, в кожну квартиру, в яку ми заходили, що у них залежно від погоди. Якщо тепло, то гріє сильно і жарко, вони відкривають там форточки. Якщо холодно, то в квартирі теж трохи не вистачає, в деяких квартирах холоднувато. Тобто всі сказали, що це обов'язково потрібно подолати. Для цього встановлюється простий такий прибор, як для регулювання від погоди, автоматичного регулювання подачі тепла в залежності від погоди. І повинні бути як можливість регулювання в самих квартирах. Також у нас в заходах передбачено встановлення не лічильників, а вони називаються так звані алокатори тепла, розподільники тепла в кожній квартирі. Це такий приборчик, який клеїться на прибор обогріву, ну, на батарею, просто як магнітик, раз, приліплюється. І один раз в місяць проїжджає на машині контролер, і він, не заходячи в кожну квартиру, він в себе на моніторі щитує всі покази всіх цих поквартирних алокаторів тепла, тому що фактично це не лічильники. І таким чином люди самі зможуть регулювати кількість тепла в своїй квартирі. Допустимо, людина втратила роботу, вона не може заплатити таку вартість. Вона може прикрутити тими термостатами, які будуть встановлені на кожен прибор опалення, вона може прикрутити і таким чином вона може не споживати тепло. Ну це, скажімо так, такий крайній, якби, тобто у кожної людини, коли в людини в руках появляється такий ричаг управління своїм теплом, це веде до того, що людина починає сама економити тепло. Вона стає активним учасником енергозбереження. І ось це вже тут виведено на цій презентації сума. Для того сума таких комплексних робіт для цього будинку, ну треба сказати, що він дуже великий, там більш як 18 тисяч квадратних метрів житлової площі, 288 квартир, 6 під'їздів. Комплекс цих вартостей складає 20 мільйонів. Ми презентували свою роботу на комісії з енергоефективності, яка засідала, і презентували не один раз, презентували влітку, був круглий стіл, презентували зараз. І комісія рекомендує наш проєкт до співфінансування для міської ради 15 чи 16 січня, я так думаю, має відбутись бюджетна комісія, на якій ми будемо лобіювати часткове покриття видатків на модернізацію цього будинку із міського бюджету. Також є попередня згода проєкту GIZ, тобто це зараз в Одесі створюється агенція з енергозбереження цим проєктом, і є попередня згода теж часткового фінансування, це сума незначна, із коштів грантодавця, ну, в даному випадку це Міністерство екології Германії. І ми відповідні листи написали. Сьогодні ми знаходимося на етапі завершення проєктування цієї концепції, що була розроблена в рамках цього проєкту. Процес складний, тому що у нас проєктувальники теж наші мають якісь такі ще пострадянські стандарти до проєктування. Авторський надзор за цим проєктом здійснює архітектурне бюро з Германії і за Гамбурга. Тобто зараз ми вже видали перший драфт проєкту. Наші німецькі експерти знайомляться з цим. Вони приїдуть і будуть
вже дотягувати цей проєкт для того, щоб він був запроєктований ідеально, щоб були виписані всі вузли, щоб зробити цю модернізацію правильно. Тому що ми всі знаємо, що наші будівельники на етапі виконання робіт можуть неправильно встановити, неправильно. І тут виходить на порядок денний слідуючий етап – це контроль. Для того, щоб правильно проконтролювати, люди повинні от знати, що вони хочуть. В результаті цих робіт буде досягнуто 75% економії потреби цього будинку. Він вийде на показник 43-47 кВт-годин на 1 квадратний метр житла в рік потреби в теплі цього будинку. Тобто фактично ми вийдемо на шведські стандарти, навіть вищі, ніж в Германії. Ми впевнені, що нам вдасться зробити цю роботу. Звичайно, хоч ми і дуже великі оптимісти, ми розуміємо, що навряд чи нам вдасться знайти кошти на всю модернізацію, тобто ми її розіб'ємо на етапи. Далі буде складна розмова з мешканцями будинку, тому що їм прийдеться співфінансувати. Але цей процес, цим шляхом потрібно йти обов'язково. І цей будинок повинен бути як такий, куди прийдуть інші управляючі будинками і будуть дивитися, як воно, що воно і скільки воно варто. Ось все. Скажіть, будь ласка, скільки коштує ця модернізація? Ну, можна прогнозувати, що інші типові будинки, вони будуть коштувати приблизно так само. І чи можуть самі мешканці, ну, можливо, скинутися і профінансувати ось цю модернізацію? Зараз відповідаю. А, там можна на табличку вийти, де ця вартість? Або ця табличка є у вас в інформаційне там подвійне, таке там є табличка з вартістю. Цього. Ми перераховуємо на один, у нас вийшло 1444 гривні на один квадратний метр. Ніде, жодна країна, ні Германія, ні Латвія, ні Польща, ніде це не робиться з власних. Не можуть люди таку суму одноразово скинутися і її отримати. Всюди це відбувається за рахунок того, що в них є низькопроцентні кредити. Чому ми звертаємося до міської ради, до міністерства і так далі, так далі? В кожному місті повинно бути декілька таких пілотних проєктів для того, тому що в процесі виконання цих робіт вони є дуже технічно складними, дуже багато помилок допускається. І ось Германія, вона вже цим займається 25 років. І вони всі ці шишки вже набили. Вони знають всі ці помилки, вони з чого починають, вони нам коли показують, вони показують, а ось тут ми зробили неправильно, оце той приклад, який я навела вам з Польщі. Що от ми так робили, а от це так робити неправильно. Так же само ми от возили своїх в Латвію, показували. Вони теж вже є приклад помилок. І ми будемо робити помилки. Але треба йти цим шляхом. І перше, що треба зробити, це так само починалося і в Германії, і в Польщі, де за рахунок програм міської влади вони модернізували перші будинки. І тоді тільки вибудовували всю систему. Тому що потрібні потужні банківські системи, яку будуть кредитувати під 1%. Що я можу сказати, що сьогодні, наприклад, наші партнери з Берліна, ІВО і інші громадські організації Германії, вони зараз працюють з Міністерством екології Германії і з Міністерством Мінрегіонбуд, Міністерством регіонального розвитку України, для того, щоб надавати такі програмні кошти для модернізації будинків. Також ми робили ідею револьверного фонду. Що таке револьверний фонд? Це куди якась грантова установа дає перші кошти, наприклад, якісь перші там 20-30 мільйонів, і будинки, які можуть взяти звідти, як з суду, ці кошти, провести модернізацію, а тоді з регулярних платежів мешканців повертати ці кошти в револьверний фонд, і з цього револьверного фонду наступний будинок може проводити таку ж саму модернізацію. Чи ви підрахували, скільки будуть економити саме у грошах і
люди, коли вони встановлюють модернізацію? Значить, дивіться, вартість дійсно висока. І повернення, термін повернення цієї вартості, цих коштів, десь 10 років. Але після 10 років реально економія, вона вже реально складає 75%. Це буде вони 75% економії від вартості опалення. Але ці кошти, вони в даному випадку, вони не перейдуть прямо в кишеню людини, а вони перейдуть на покриття тих видатків, які були зроблені для того, щоб модернізувати цей будинок. І чому його завжди роблять разом з капітальним ремонтом? Хочеш, не хочеш, всі будинки у нас на сьогоднішній день, які не нові, не тільки що збудовані, вони потребують капітальний ремонт. Капітальний ремонт все одно треба, труби треба міняти, треба міняти. Тільки їх треба замінити і зробити це разом із заходами правильно. Чи проводяться ці проекти в інших містах України? Значить, я можу цілком абсолютно точно сказати, що жодного комплексного так енергоефективного будинку в Україні не зроблено ще. Але заходи проводяться, вони є не комплексні, часткові, але тим не менше проводяться. Наприклад, в Луцьку у нас в вересні приїжджали, показували досвід, і там знову ж за участі міської влади, міської ради проводились ці, були взяті декілька будинків. Міська рада покрила перший внесок кредитний і проценти по кредиту. А вже люди виплачували решту грошей. І вони буквально за 2 роки вийшли на економію тільки за рахунок того, що міська влада так допомогла. Такі проекти також існують у місті Львові. Тобто там, де серйозно міська влада думає про підвищення енергоефективності, вони почали першими. Але я думаю, що зараз в світлі ситуації, яка склалася з енергетикою в нашій країні, я вважаю, що фактично це другий фронт. От боротьба за енергоефективність наших будинків – це фактично другий фронт. Якщо ми дійсно різко знизимо потребу в енергії, нам не потрібно буде думати ні про будівництво нових атомних станцій, ні про газ із Росії, ні про вугілля із Донбасу. Фактично, найкраща енергія – це та, яку ти зекономив.